Це документальна п'єса про Сенцова, про взагалі не тільки про нього, а про всіх тих заручників, в'язнів політичних, які зараз знаходяться в заручинах у Кремля. Ми хочемо привернути увагу до цієї постаті і розказати більш подробно, що відбувалося, як відбувалося. Бо це документальна п'єса, це п'єса за справами власне суду і за коментарями очевидців. А це не тільки підтримка, тому що ми хочемо тим самим давати і владі нагадувати наші, що треба не забувати і треба щось робити для того, щоб визволити цих людей.